12 квітня у Смілі з важливою гуманітарною місією завітали волонтери об'єднання «Співдія-хаб» з міста Черкаси. У час війни «Співдія-хаб» відкрили на базі молодіжних центрів та громадських організацій для більш швидкої взаємодії фізичних осіб, волонтерських організацій та фондів з тими, хто потребує допомоги. Ми якраз і запустились для того, щоб безпосередньо допомагати по Черкаській області. Такий проект є в кожній області. Я зараз керівник по Черкаській області. Ми направлені на те, щоб індивідуально допомогти кожній людині, яка потребує. Перш за все, це для переселенців, тому що вони найбільш в тяжких ситуаціях знаходяться для нас. І тому ми хочемо максимально їм посприяти в цьому. А ми дуже вдячні якраз центру, який дуже ефективно працює, і ми хочемо далі співпрацювати. А безпосередньо в цьому центрі ми хотіли, щоб у нас була точка видачі гуманітарної підтримки. Ми будемо формувати і по мірі можливостей надсилати людям. А що потрібно зробити людям, це зайти на сайт «Співдія» і там по формі заповнити коротку інформацію про себе. Далі наші менеджери обробляють цю інформацію, і ми будемо якраз, якщо це люди, які залишились в Смілі, присилати сюди, і тут їм будуть видавати їх. Шукаємо можливість отримати гуманітарну підтримку з усіх джерел, тому що її дуже не вистачає. Але стараємося допомогти кожному, хто до нас звертається. Верифіковані волонтери в режимі реального часу допомагають громадянам, збирають всі потреби та наявні ресурси, оперативно відправляють гуманітарну допомогу та медичні засоби тим, хто цього потребує найбільше, а саме населенню, волонтерам і установам, що приймають вимушено переміщених осіб. У Смілу волонтери «Співдія-хаб» доправили продукти харчування, одяг та вкрай важливі засоби гігієни. Нам дуже важливо, щоб доставлялися саме ті речі, які найбільш необхідні. В кожній громаді є от різні можливості. В якоїсь громади можуть бути тушонка, яку вони разом з громадою наготували, але не бути засобів гігієни. Інші отримали звідки засоби гігієни, тому ми розуміємо, що треба більше продуктів. Якраз ми детально сконтактували, запитали, чого найбільше не вистачає, там не вистачало дитячого харчування, інших речей, тому ми привезли саме їх. Є у нас документи, по яким ми отримуємо, відповідно, і люди, які будуть до нас звертатися, вони також будуть отримувати поштучно, ми будемо рахувати і звітуватися нашим партнерам. Смілянський міський центр для сім'ї, дітей та молоді вже понад 10 років допомагає категорійним сім'ям, людям, що опинилися в складних життєвих обставинах. Фахівці мають величезний досвід роботи в цій сфері і, без сумніву, хорошу репутацію. Тож саме його волонтери «Співдія-хабу» обрали пунктом видачі гуманітарної допомоги і підписали відповідну угоду про спільну співпрацю. Ми хочемо, щоб в районі були по одній організації, з якими ми будемо напряму співпрацювати. Тому що це в нас є багато спільних викликів і дійсно, коли в нас спільна угода є, то нам буде простіше побороти їх. Окрім централізованої видачі допомоги тим, хто її потребує, волонтери «Співдія-хаб» доправляють її і адресно у різні куточки регіону. Я кожен день займаюся тим, що доставляю посилки переселенцям, людям, які знаходяться і в Черкасах, і по області. Я передаю їм в руки, зачастую йду в Черкаси, там і різними способами я їм доставляю. В Черкаси є можливість, волонтери допомагають розвозити прямо по адресно посилки, і є час трохи поспілкуватися з людьми. Вчора допомагали людям із Маріуполя, із Краматорська, Сєвєродонецька, там Чернігів та інших регіонів, там Харкова дуже багато в нашому місті, і які люди справді потребують допомоги. І це дуже надихає, що ми їм допомагаємо і бачимо, що люди дуже раді нашій підтримки. 12 квітня волонтери «Співдія-хаб» з міста Черкаси зі Сміли запланували вирушити в Городище та Корсунь-Шевченківський, куди також доправлять необхідну допомогу. Проєкт набирає обертів, все більше людей звертається, і також закликає максимальну кількість волонтерів продовжувати, тому що певний спад активності гуманітарної підтримки відчувається, тому закликаємо всіх долучатись, допомагати, тільки спільними зусиллями можлива перемога. Керівник Смілянського центру для сім'ї, дітей та молоді радіє такій співпраці і додатковим можливостям надати допомогу тим, хто її потребує. І зауважує, що фахівці центру працюють ще й над тим, щоб люди разом з матеріальною отримували ще й вкрай важливу в ці беремні часи психологічну підтримку. Ви знаєте, роками перевірена співпраця, взаємодія, вона дає на теперішній час ефект. Ми знову один одного знаходимо, ми знову один одному допомагаємо, і знову сили з'являються. І хочу додати, що ми не тільки центр, який допомагає гуманітарною допомогою, не тільки ті, хто контактують з людьми, ми ще ті, хто можуть допомогти психологічно, бо фахівці-психологи тепер будуть дуже потрібні. Спочатку ми переживаємо стадію шоку, да?
А тепер приходимо до прийняття. І прийняття без підтримки, без підказки фахівця може бути травмуючим. Звертайтесь, ми завжди готові відгукнутися, дати фахівця, провести консультування, провести реабілітаційні заходи. Звертайтесь, психологи тут є найкращі. Найближчим часом співпраця об'єднання «Співдія Хаб» зі Смілянським міським центром для сім'ї, дітей та молоді планують перерости у повноцінну угоду з містом і буде розвиватися на постійній основі. Маємо пропозицію заключити з містом повноцінну угоду, і ця повноцінна угода, проєкт її прийде до нас на електронну пошту. Ми вивчимо з юридичним відділом виконавчого комітету, міський голова, його заступники проаналізують, і я впевнена, що це буде на користь нашій громаді і буде служити людям в нашій громаді. Я дякую вам за пропозицію такого на співпрацю. Дякую, будемо співпрацювати. Так, дякую.